Вітаю всіх, хто заходить в гості на наш канал. Сьогодні відео трошки про Т-74. Така погода біля нуля. Я люблю казати плюс ноль. Попробуємо завести трактор, трошки прогріти і заїхати під навіс. Ну, зараз вітер. Попробую щось сказати в кабіні. Як всі зрозуміли з попередніх відео, плуг то поремонтований до Т-74. Ну і не мішало би щось переглянути коло трактора, бо тому що вже так от назбиралося багато таких дрібниць. Там десь щось заржавіло, там десь щось не заклинило. І все відкладалося якось на потім. Тому трошки хотілося заїхати під навіс. А сьогодні така якраз підходяща погода. День було трошки сонечка. Сніг з трактора розтопився. Ну і як завжди заведемо, прогріємо. Хотілося злити масло з гідравліки. Кілька питань є по гідравліці. Ну і мабуть в процесі роботи, що буду ремонтувати, то буду показувати. Тиск на холодну. Навіска в нас самовільно падає і з гідравлікою є проблеми. Прийшлося заїхати під гурбок. Масло затекло в насос. Тепер працює. Ну все, можна гріти масло. Їдемо, повозимося.
Масло з гідравліки буду зливати таким способом. Включив на підйом. А далі з насосом включив якусь. Узок відпочиває. Так що трактор треба готувати. Ну і трактор під навісом. Зливаю воду. Не цілком вліз, тому що комбайн трошки мішає далі заїхати. Але доступ якийсь буде. Все-таки не на дворі. Добре, на сьогодні достатньо. Всім всього доброго, до нових відео. І можливо ці відео будуть про ремонт Т-74.